Одеський морський порт можуть передати у концесію. Це передбачає нещодавно ухвалений закон. Процес планують розпочати цього року. Про це повідомили у Міністерстві інфраструктури. У самому ж регіоні такі наміри вже критикують. Чому? Дивіться далі. Закон про концесію набув чинності минулої осені. Ця форма партнерства між державою та бізнесом передбачає, що приватникам на певний термін уряд передає вже наявні об'єкти для модернізації та користування чи пропонує побудувати нові потужності. Натомість бізнес заробляє гроші. В держбюджет ідуть платежі, а згодом об'єкти залишаються державі. Мінінфраструктури вже віддало в концесію порти Херсона та Миколаєва. На черзі Маріуполь, Бердянськ, Чорноморськ. А в Одесі приватникам планують передати майно порту, пасажирський термінал та готель на морвокзалі. Це насправді вже нормальна світова практика. Держава має формувати політику, держава має захищати інтереси бізнесу та громадян, а там, де бізнес може краще демонструвати там ті управлінські функції, які там не завжди притаманні державі, треба, звісно, що це передавати до приватного сектору. Утім, у цього процесу є велика кількість критиків. В Одеській облраді кажуть, в українських реаліях концесія – це, власне, прихована форма приватизації. Високорентабельні держпідприємства влада спочатку робить збитковими, а потім віддає комерсантам за копійки під виглядом залучення інвестицій. Так, в Одеському порту кілька років тому чиновники здали приватникам в оренду буксирний флот, який давав підприємству основний прибуток. Тепер скаржаться на скрутне становище порту. Тобто ви в початку создали искусственно проблему в прибыльном предприятии. А потом говорите нам, ой, вы знаете, порт не прибыльный, поэтому мы его даже продавать не будем, наверное, а дадим в концессию. А что такое концессия? Это мало того, что это скрытая приватизация, только в десятки раз дешевле, чем прямая приватизация. Так это еще и через 30 лет, вы понимаете, какую инфраструктуру вернет частник государству? То есть государство в итоге через 30 лет или через 25 лет, в зависимости от срока концессии, получит объект, из которого будут выжаты все соки. В експертному середовищі наполягають, державі треба заборонити передачу в концесію об'єктів, які вже працюють. А в Одеській облраді додають, тим паче, якщо йдеться про такі стратегічні підприємства, як морські порти, аеропорти тощо. Крім того, депутати зазначають, днями суд у столиці призупинив концесію Херсонського порту. І це є свідченням того, що процедура була проведена з порушеннями, можливо, навіть зі зловживаннями. Ті ціни, по яким виставляється це імущество і та скорість, в концессию, говорит о том, что наверняка здесь присутствуют не только те деньги, которые пройдут официально, а наверняка кто-то что-то еще понесет в чемоданах. Да, есть в мире нормальные процессы концессионирования, но это нормальный процесс, когда государство просто выделяет удобную территорию, на которой можно и нужно развиваться, вносить инвестиции и развивать ее. И дает разрешение на эксплуатацию этой территории, а не то, чтобы взять то, что построил Советский Союз, и эксплуатировать его до дыр, эксплуатировать его до усталости металла. Що ж до Одеського порту, то ми направили запит до підприємства з питанням, яким чином відбуватиметься концесія його майна. Там відповіли, проєкт перебуває у стадії розробки, тому коментувати це вважають передчасним. Костянтин Рєдін, Леоніда Борін, подробиці телеканал Інтер, Одеська область.